Дорогі українці, українки, сьогодні довгий день. Вранці Харків був на місці влучання російських ракет по одному з найбільших українських видавничих комплексів. Це просто жахливо. Люди загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Багато було поранених, а ще спалені ударом книжки, знищене обладнання. Лише через знищення однієї цієї типографії втрачено близько третини щорічного друку книжок в країні. Російський терор постійно доводить, що їхня ціль – повна руйнація України і усього життя тут, на нашій землі, усього, що дозволяє людям бути людьми. Зробимо все, щоб захистити нашу державу і щоб російське зло відповідало за скоєне. Сьогодні Міністерство економіки України, регіональна влада Харківщини отримали всі необхідні доручення, щоб допомогти відновити роботу поліграфії у Харкові. Треба буде і загалом підтримати галузь і на державному рівні. І, будь ласка, обов'язково, якщо маєте таку можливість, самі теж підтримуйте наших українських книговидавців, українських авторів. Це важливо. Безперечно, буде терористам і наша відповідь на цей удар. Провів в Харкові безпекову нараду, були доповіді військових, керівників спеціальних служб, обласної і міської влади. Зараз нашим воїнам вдалося взяти під бойовий контроль територію прикордоння, куди зайшли російські окупанти. Я дякую кожному підрозділу, який забезпечує необхідні результати у знищенні окупанта. Обговорили сьогодні також подальші наші завдання з урахуванням інформації від розвідок. Путін не просто хоче зірвати саміт миру. І багато чого намагається для цього зробити. Він ще й боїться того, що може дати саміт. Світ здатен примусити Росію до миру і до дотримання норм міжнародної безпеки. Росії нічого протиставити світовій більшості, попри всю путінську брехню. Він залежить від оточення в широкому сенсі цього слова, від міжнародного оточення теж. Ніхто в світі не зацікавлений у цій війні, крім самого агресора. І кожен це насправді розуміє. Саміт миру – це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати. А без брехні він абсолютно ніхто. Я дякую усім в світі, хто допомагає нам з організацією саміту та проявляє своє лідерство, щоб справжній мир став ближче. Сьогодні говорив з президентом Кот-д'Івуару, запросив на саміт миру, вдячний за готовність брати участь. Сьогодні ж зустрівся з маршалком Сенату Польщі, подякував за підтримку, розповів про ситуацію в Україні і, звичайно, ми обговорили нашу підготовку до саміту. Дякую кожному і кожній, хто підтримує Україну та реальний, чесний мир. Дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!